Спільноти досягають змін. Таке гасло цьогорічної акції проти СНІДу в Україні. Щороку кількість ВІЛ-позитивних осіб державі зростає. В Івано-Франківському СНІД-центрі на обліку перебувають понад 1200 інфікованих. Серед них 69 дітей. Якщо раніше ми вважали, що і зустрічали, що переважно ВІЛ-інфекція зустрічається в осіб, які є споживачами ін'єкційних наркотиків, то на протязі останнього року ця тенденція досить чітко відслідковується, вона помінялася. Завдяки програмам профілактики, які були введені нашими колегами і громадськими організаціями, ця частка споживачів знизилася, ну, скажімо так, відсотків 30-40. І зріс шлях, як основний, це є статевий. На жаль, ВІЛ-інфекція на сьогодні є невиліковним захворюванням, яке триває протягом всього життя, і людина вимушена протягом всього життя приймати відповідну терапію. І знову ж таки, в порівнянні з 90-ми роками і тим, що ми маємо сьогодні, коли людина була прив'язана до внутрівенних вливань і навіть мусила постійно бути під цими під капельницею, на сьогодні це є дуже зручна терапія. Це терапія, яка полягає в щоденному заживанні один раз в день певної кількості препаратів, які отримуються, до речі, безкоштовно. Волонтерам легше війти в довіру до ризикованих груп. Здебільшого вони працюють із наркозалежними, представниками ЛГБТ-спільнот та працівниками секс-індустрії. Відзначають головне – профілактика. Хорошого результату ми досягли за цих 10 років. Коли ми прийшли працювати, то рівень захворюваності на ВІЛ серед споживачів ін'єкційних наркотиків був на рівні 77%. За 10 років роботи, профілактики і те, що самі спільноти взялися вирішувати питання протидії ВІЛ-СНІДу серед своєї спільноти, рівень захворюваності нам вдалося знизити серед споживачів ін'єкційних наркотиків до 17%. Це хороший результат, про що я хочу сказати. Це саме стосується і спільнот секс-працівників, у нас є такі спільноти. Є спільнота чоловіків, які практикують секс з чоловіками, це теж спільнота. До речі, серед цієї спільноти зараз найбільше ми виявляємо ВІЛ. Проблема подолання цієї опійної наркоманії, вона більш-менш успішно була здійснена, але спочивати якби на лаврах, я рахую, нам ще дуже зарано. Чому? Тому що от на даний момент серйозно змінилася наркосцена. Наркозалежність, вона якби ще й помолоділа. Ви всі знаєте, що зараз існують закладки різні, інтернет-ресурси є, на яких молодь общається, до них дуже важкий доступ є. От. А група, от як вже було сказано, чим вона більше закрита, тим більше в неї внутрішніх проблем. Цього року позитивний результат під час перевірки на ВІЛ отримали 418 івано-франківців. За статистикою, кожен другий інфікований не знає свого діагнозу. Ольга Цьома, Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.